Пане Антоне, східний напрямок, розкажіть, як у справі, яка ситуація на фронті, і більш детальніше з того, що можна, звичайно, щоб не нашкодити нашим вам, зокрема, і нашим військовим, про ситуацію на фронті. Ну, в першу чергу, найбільш помітною такою цікавою ситуацією на фронті є це погана погода, дощ. Вона безперечно впливає на інтенсивність боїв і взагалі на перебіг бойових дій. Ось, але це навіть дощ не заважає нам, скажімо так, потрошечки рухатися тут вперед, відвоювати ці дуже такі складні сантиметри нашої землі. Вони на Луганщину перекидають нові сили, ось, і очевидно, що вони тут хочуть дуже сильно так зав'язатися в велику бійку, але помітно, що оці мобіки, чи ми їх називаємо чмобіки, вони поступаються по своєму потенціалу і професіоналізму тим, скажімо так, кадровим московським бійцям, які були там на початку війни і влітку, і в принципі, я думаю, що рано чи пізно вони тут, скажімо так, почнуть давати дуже сильну задню. Пане Антоне, я так розумію, що все-таки погода грає російським окупантам не на руку, так? Але кількість артилерійських обстрілів не зменшується. Ну, артилерійські обстріли, вони, скажімо так, на дуже такому високому рівні по інтенсивності перманентно, та? Але я мушу визнати, що якість цих артилерійських обстрілів, вона вже в них трошки понижується. Зрозуміло, що в них потенціал ще дуже високий, снарядів в них ще дуже багато, але наша контрбатарейна боротьба, наші сили, скажімо так, по визначенню їхніх вогневих точок, все-таки у нас рівень підвищується, та? І це впливає так само на перебіг бойових дій. Тобто вони не можуть вже вести такого інтенсивного хаотичного обстрілу, вони все-таки вже більше бережуть снаряди, вони все-таки десь точково більше б'ють. Одним словом, їм зараз вже важче. Була інформація те, що Бахмутський напрямок російські окупанти закидали фосфорними бомбами, тому що, очевидно, в них більше нічого не виходить нормально воювати, хоча б чесно воювати, хоча, боже, про кого я це говорю, про чесний бій. Але в мене до вас питання, чи як ви думаєте, чи можуть вони ще на інших напрямках вдаватися до таких методів війни? Чи відомо вам про такі методи війни? Так? І от ви знаєте, тут багато хто говорить, що вони закидують цивільну інфраструктуру своїми ракетами після того, коли їм щось не вдається на фронті. Але я так ще можу, якщо провести паралель, що вони закидують цивільну інфраструктуру і взагалі цивільні міста, тилові міста ракетами, коли вони перегруповуються, аби відволікти безпосередньо військовослужбовців, які на фронті, від виконання своїх обов'язків. Тому що в мене таке враження, що ви на передовій більше переживаєте, коли обстрілюють нас тут об'єкти інфраструктури, ніж за себе, тому що я знаю, що всі, хто військові на фронті, дзвонять до своїх рідних, як ви, що ви, як ви можете це все проаналізувати? Ну, росіяни завжди вели дуже брудні війни. Вони завжди застосовували заборонені прийоми, заборонені снаряди, заборонені міни. Вони ніколи не дотримувалися якихось домовленостей, тому з ними і не треба вести якісь перемовини і домовленості, виключно в питаннях обміну полонених, більше ніяких. Фосфором вони били по нас весь час, і, зокрема, я бачив, як вони і під Богородичним дуже активно застосовували власне фосфорні снаряди, коли я там був, по всій території, скажімо так. І очевидно, що те, що вони на Бахмуті почали використовувати фосфорні бомби, це означає, що їхні штурмові дії захлеснулися. Тому що вони розглядали Бахмут як певну фортецю, яку вони можуть взяти. Вони туди перекинули найбільш боєздатні кадрові частини, а також там діяла група Вагнера. І вони, власне, там дуже потужно вели цю наступальну свою дію, але
оскільки вони десь заглохли, та, то вони намагаються це якимось чином компенсувати цими такими брудними своїми прийомами, снарядами, зброєю. І, зокрема, я вам скажу, от навіть сьогоднішній обстріл Херсона, от я прочитав, що вони обстрілювали Херсон, це якось так ницо. Ви, брудні свині, туди звітом втікнули, і зараз якимись ракетами знову намагаєтеся стріляти по Херсону. Ну, їм це все вернеться сторицею, просто їм треба вже зараз помаленьку усвідомлювати, що покарання буде дуже жорстоким. Дякуємо, пане Антоне, і справді їм це все точно вернеться. Дякуємо вам, дякую за те, що бороните нашу державу і своїм побратимам, і чекаємо вас вже якнайшвидше у Львові з перемогою.